Зараз в кулуарах Верховної Ради з'явилась яскравий пропагандист руського міра Олена Бондаренко. Її притягли сюди в кулуари панки, панич, от з того боку, де сидить пан Вілкул. Ця нечисть обливає брудом Україну на всіх російських каналах. Я не знаю, що нам потрібно робити зараз після цього в Верховній Раді. Викликати санінспектора, щоб робити дезінфекцію? Чи викликати батюшків, щоб освятили після цього? Але я чітко розумію, що цей панич уже втратив почуття реальності. Цей панич притягнув, вибачте, цю недолюдину, яка була однією з авторкою розв'язання війни на Донбасі. Це та людина, яка притягла російські канали, які пропагандували вбивство українців. Я хочу, щоб мій виступ голова Служби безпеки сприйняв як офіційне звернення, чому ці покидьки до сих пір ходять по Україні. Чому ці покидьки до сих пір знаходяться в українському парламенті? Ганьба опозиційному блокові. Він ще раз показує, що це не опозиція, це п'ята колона,